Штурмове попередження і жовтий рівень небезпеки оголосили в Україні. За даними Укргідрометцентру, негода охопить більшість областей. У багатьох регіонах буде досить вітряно. У західних та північних областях пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в середньому триматиметься на позначці 21-22 градуси тепла і лише на півдні сягатиме 28 градусів. Короткочасні дощі слід очікувати на Донеччині та Луганщині, також на Харківщині, а от у центральних областях опади будуть триваліші. Усе через холодний атмосферний фронт, який утворився внаслідок циклону та нині проходить через нашу країну. Прохолода триматиметься практично до кінця тижня. Вночі подекуди буде до плюс 14 градусів, розповіла ТСН синоптикиня Наталія Птуха. Циклон утворився зараз над країнами Балтії і просувається до північно-східних кордонів України. Надалі також саме цей циклон, система цього циклону буде спричинювати ось таку вітряну ситуацію впродовж вівторка практично в усіх областях, окрім південної частини. І вже певне послаблення вітру очікуємо саме в середу, коли циклон буде відходити у східному напрямку і, відповідно, вже і швидкості вітру будуть меншими. І впродовж тижня до кінця тижня в нас буде більш таке певне підвищення температури, але, знову ж таки, не критично, а досить поступово, буквально на кілька градусів. Це пов'язано з тим, що буде більше сонячних прояснень. Штурмове попередження і жовтий рівень небезпеки оголосили в Україні. За даними Укргідрометцентру, негода охопить більшість областей. У багатьох регіонах буде досить вітряно, у західних та північних областях пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в середньому триматиметься на позначці 21-22 градуси тепла і лише на півдні сягатиме 28 градусів. Короткочасні дощі слід очікувати на Донеччині та Луганщині, також на Харківщині. А от у центральних областях опади будуть триваліші. Усе через холодний атмосферний фронт, який утворився внаслідок циклону та нині проходить через нашу країну. Прохолода триматиметься практично до кінця тижня, вночі подекуди буде до плюс 14 градусів. А що говорять про погодні примхи кияни і як переносять такі різні перепади, розпитала Дар'я Бошко. Краще було б, якщо було б сонце. А чому? Ну, тепліше трошки. Трішки похолодало сьогодні, порівняно з тими днями спекотними, які були перед цим. То дійсно помітно прохолодніше. Довелося в хлопця свого забрати кофту. Сьогодні класна погода. Дуже добре. Після такої спеки, яка була. Ну, така. Хотілося б краще, звичайно. Ми навіть і не думали, що буде так холодно. Да. Хотілося б краще. Різко похолодало, мені здається, після 36. Комфортна погода, дуже. Ну, да, вже нам нормально. Дуже приємно. Прохолодно, якась є перерва між спекою і спекою. Дуже, дуже хорошо. Ну, на кінець-то вже жара ця спала і стільки свіжості, вау.